характеризувався першими пробними виїздами на озиме поле. Озиме поле ріпаків, озиме поле пшениць і озиме поле озимого ячменю. Значить, перші намолоти і робота розпочинається, як завжди, з півдня. Сьогодні потужно вступили в жнива Варвинський район, Бахмутський район, Ічнянський район сьогодні працюють на молоті озимої пшениці. За останню інформацію, біля 500 гектарів озимої пшениці із урожайністю 50 центнерів обмолочено в Варвинському районі. Також урожайність дають сьогодні землі Ічнянського району біля 300 гектарів озимої пшениці. І на сьогоднішній день особливо пожвавилася ця робота, а погода сприяла за вихідні. І на сьогоднішній день, на цю хвилину розмови, ми маємо за вихідні дні біля 5000 обмолочених озимих ріпаків. Насправді умови перезимівлі, умови вегетації і робота, яку виконали люди сьогодні на полі хлібороби, говорить про те, що урожай буде не менший, я підтримую Олександра Павловича. І в умовах сьогоднішнього дня, непростого дня, наше завдання, і ми перший раз в минулому році отримали, переступили рубіж 3 мільйони, наша задача сьогодні всіх хліборобів – стабілізувати це виробництво.